днями українці дізналися про можливу відставку відразу трьох міністрів. Мова йде про очільника Міністерства охорони здоров'я Максима Степанова, міністра інфраструктури Владислава Криклія і міністра економіки Ігоря Петрашка. Заяви політиків Криклія і Петрашка про відставку вже надійшли до Верховної Ради України, тож питання вже щодо них вирішено. У мережі також активно обговорюють відставку голови МОЗ Максима Степанова. Там дещо складніша ситуація. Незважаючи на чутки, сам Степанов ще заяви про відставку не писав. У той же час подання на його звільнення з Кабміну вже надійшло до парламенту. Головний редактор «Цензор.нет» Юрій Бутусов заявив, що Офіс президента також має намір отримати заяву на звільнення від міністра екології Романа Абрамовського. Загалом, на думку Бутусова, боротьба йде за 5 міністерств. Заяви двох керівників вже є, тому залишилося отримати ще 3. Всі чекають. І за даними ЗМІ, подати заяви про відставку міністрів просив особисто Володимир Зеленський. Нібито президент запропонував Максиму Степанову написати заяву про звільнення за власним бажанням. Однак Степанов не дав чіткої відповіді. І у цей же час прем'єр-міністр Денис Шмигаль зробив подання про його звільнення. Таку думку підтверджує і екс-генпрокурор Руслан Рябошапко. За його словами, всі заяви, які пишуть міністри, виникають за бажанням Офісу президента. Сам же Максим Степанов вважає, що Міністерство охорони здоров'я під його керівництвом має неабиякі досягнення. Він також додав, що не писати заяву про відставку за власним бажанням не планував. Давайте послухаємо цитату, а не буде цитати, буде вона пізніше. Думка Степанова завжди цікава, ми продовжуємо наш ефір. Так, одних прибирають, інших назначають, тож новим міністром економіки може стати Олексій Любченко, а міністром інфраструктури – Олександр Кубрак. Про це заявив Давид Арахамія, також він припустив, що найбільш ймовірним кандидатом на пост голови МОЗу є Віктор Ляшко. Звісно ж, кадрові зміни в уряді традиційно викликають неабияку зацікавленість користувачів соцмереж, а коли йдеться про Степанова, тим паче в контексті і коронавірусу, і того, що він колись посідав важливу посаду губернатора Одеської області. І Сергій Сергієв написав такий коментар: яка різниця, хоч Олег, хоч не Олег, все одно хворіти. Ганна каже, а ось... чого не Олег, гірше не буде. Інга впевнена, даремно Олега знімайте з рахунків, там такі глибинні таланти, шкода. Користувач UG зазначає, Степанов зробив свою справу, вакцину привіз по суті. Все, давай до побачення. Провалив кампанію, чи не ефективно розвалює країну, вважає цей користувач. І Олександр Буцький вважає, шкода, багато людей подивилося б на міністра Олега Ляшка, гірше він би нічого не зробив, вважає цей дописувач. Я ж зазначу, раніше у Верховній Раді вже говорили про відставку міністра охорони здоров'я Максима Степанова, однак рішення жодне не ухвалювали, оскільки депутати на засідання не збирались через Великдень та День перемоги. Ми тут, до речі, також досліджували цю тему в ефірі, і думки навіть експертів, які близькі і інформовані кулуарами відносин між чиновниками у столичних кабінетах, поділилися. Деякі вже були переконані, що питання вирішено, Максим Степанов піде у відставку, але дехто казав, що цього не буде, і ось вони помилилися. Ну і нагадаємо, що в квітні народні депутати зібрали необхідну кількість підписів для проведення позачергового засідання Верховної Ради, на якому розглядатимуть можливість відставки Степанова з поста міністра. Як повідомив депутат Ярослав Железняк, фракція «Голос» зібрала необхідні 150 голосів, тож вже в середині травня парламент змушений буде розглянути це питання. Сам же Железняк висловив невдоволення рівнем роботи міністра Степанова. Давайте послухаємо його пряму мову. Я думаю, що це і допоможе в першу чергу владі уникнути тих прикрих ситуацій, як, пробачте, вчора було, буквально дивився одному із телешоу, коли пан Степанов говорить, є кисень, включаються волонтери з Харкова, включаються волонтери з Одеси, і вони щиро говорять, що, слухайте, у нас по 1000 концентраторів на руках у людей. Ну, немає ситуації, в якій в країні, в лікарнях присутній кисень, і люди шукають самі собі концентратори. Ви будете нести персональну відповідальність за критичну ситуацію, пов'язану з пандемією. І у мене питання до вас. В межах вашої компетенції, коли сотнями українці гинули із-за коронавіруса,
Ви 2 тижні тому купили собі куртку за 620 тисяч гривень. Тож у мене питання до вас. Як, воно тепло в ній чи ні? І нагадаємо, це вже не перші зміни в урядовому кварталі. У квітні Юрій Вітренко, який раніше виконував обов'язки міністра енергетики, став очільником правління «Нафтогазу», а Андрія Коболєва, який обіймав цю посаду, протягом 7 років звільнили. До речі, новообраний очільник «Нафтогазу» Юрій Вітренко, якщо ти вже про нього згадала, він прокоментував відставку свого попередника. За словами Вітренка, Кабінет міністрів мав юридичні підстави на те, щоб контролювати діяльність компанії «Нафтогаз» та приймати рішення щодо звільнення голови правління. Сам Коболєв також висловився з приводу свого звільнення. Він зазначив, що не має наміру підставляти під удар діяльність підприємства «Нафтогаз», адже для компанії важливо зберегти динаміку, яка встановилася протягом останнього часу. Ну, а також додав, що сьогодні останній день його роботи в «Нафтогазі». Ну, не знаю, ні я не знаю, ні експерти, з якими спілкувалися, про яку динаміку в «Нафтогазі» говорив пан Вітренко, якщо це підприємство традиційно збиткове, ну, офіційно принаймні. Так, лише одному йому відомо, про яку динаміку йдеться. Можливо, збиткове вже не настільки сильно, як було позаторік, але це питання, мабуть, до пана Вітренка, а в нього з ним зв'язатися аж надто-надто важко. Ну, а новим міністром енергетики став віце-прем'єр «Енергоатома» Герман Галущенко. До слова, новообраний міністр енергетики склав присягу одразу ж після голосування. Давайте послухаємо деталі. Для складання присяги на трибуну запрошується міністр енергетики України Герман Валерійович Галущенко. Будь ласка. Дякую. Дуже дякую за підтримку, шановні народні депутати. Я завжди відкритий для вас з будь-яких питань в будь-який час. Присяга члена Кабінету міністрів України. Я, Галущенко Герман Валерійович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюсь додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенність і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства. Власне, детальніше про політичні зміни у Верховній Раді. Ну, в урядових кабінетах, насамперед, також поспілкуємося з політологом Михайлом Шабановим. Він завітав до нашого прямого ефіру. Пане Михайло, добрий день. Добрий день. Так, такі серйозні кадрові зміни зараз в уряді, власне, і про зміну Степанова кажуть, Петрашка, і там взагалі начебто... Так, Криклі, це ж одне з ключових відомств, так само, як Міністерство охорони здоров'я. Можливо, навіть просто з Шмигаля почати і все. І навіть там ще кажуть, що буде 5 звільнень всього, і там про Міністерство екології йдеться. А з чим, ясно, власне, пов'язане ось таке? Ну, прежде всего, надо понимать, что здесь возможны всего лишь 2 сценария. Либо переформатирование, собственно, и увольнение кабинета министра целиком, либо переформатирование частично. Соответственно, частично, да, дает возможность, скажем так, удерживать все-таки над собой контроль над исполнительной властью на какое-то время. Плюс реализация программы кабинета министров, принятая при господине Шмыгале, да, не дает этого сделать. Я хочу сказать, что действительно увольнение господина Степанова, господина Криклия, да, господина Петрашко, это очень прогнозируемо, особенно что касается господина Степанова. Однако здесь возникает другой вопрос, связанный прежде всего с кадрами, да. Традиционная проблема для политического режима Владимира Александровича Зеленского – это кадры, их подбор, их замена. Да? Угу. Кого потенциально можно поставить на должность министра здравоохранения? Ну, пан Ляшко, мне кажется, подрис за цей период. Конечно же. И стал уже самодостатним, навіть політиком, я б сказав. Господин Ляшко, безусловно, стал медийной личностью за период карантина с 2020 года. Господин Ляшко был замом министра уже буквально у 3 министров подряд, соответственно. Он имеет определенный опыт. Однако, будет ли назначение Виктора Ляшко изменением той линии, которую задал господин Степанов? Я думаю, что нет. Господин Ляшко продолжит, соответственно, традицию господина Степанова, и мы не увидим ни кардинальных изменений
мы не увидим, соответственно, ни улучшений в плане вакцинации. Скорее всего, это будет та же стратегия, просто обозначенная уже другим медійним человеком, другой персонарий. До речі, так, це таке зауваження не до теми, але тим не менше бачимо, коментували зараз користувачів соцмереж, і їхню думку, вони досі продовжують плутати Віктора Ляшка з Олегом Ляшком. От дивіться, як цей харизматичний політик, який зараз не є депутатом Верховної Ради, бо «Слуги народу» власне, вибили з-під ніг його, з-під нього крісло народного депутата, він залишився в пам'яті людей. Вы знаете, очень запоминающийся образ, особенно символика вил, да, в руках господина Ляшко, да. Однако здесь необходимо понимать, что в период карантина Виктор Ляшко стал еще более медийной персоналией, чем вот депутат Ляшко в прошлом, соответственно. Чому відбуваються такі серйозні ротації в глибині уряду? Це каже про системну кризу в кабінеті міністрів? Чи все ж таки просто зміна дещо вектору роботи при сталому розвитку? Понимаете, есть момент действительно кризисности. Мы с 2020 года, по сути, перманентно пребываем в состоянии политического, экономического и социального кризиса. Действительно, есть системные проблемы, кадровые проблемы в политическом режиме совокупно. То есть это кадровые проблемы, связанные с монобольшинством, это кадровые проблемы, связанные с комитетами в Верховном Совете. И, конечно же, наиболее явным для нас является изменение внутри кабинета министров. Конечно же. Да, но это поверхность, это то, что мы с вами имеем возможность наблюдать, и мы почему-то полагаем, что изменение персоналии в рамках режима Владимира Александровича Зеленского на месте того или иного министра изменит систему в целом. Нет глубинного реформирования тех направлений, которые вот возглавляют данные господа. Господин Петрашко, господин Криклей, господин, соответственно, Степанов. Щодо Криклея хотілося. Про пана Степанова зрозуміло. Там багато було нарікань, бо зараз він був останній рік у полі зору. Проблеми з вакцинацією. Україна на одному з останніх місць за рівнем довіри до вакцин. Це все списують на недосконалість цього роботи. Про пана Криклея мені цікаво. Бо останнім часом і програма «Велике будівництво», вона запустилася і триває, і навіть ось опоненти вже почали менше критикувати всі ці інфраструктурні проекти, за які взялось відповідне міністерство на чолі з паном Криклієм. І ось тут несподівано його заява про відставку. Чому? Я думаю, все-таки у господина Криклея есть сомнения по поводу реализации плана по большой стройке, поскольку непонятно, за счет каких средств эта большая стройка будет осуществляться. Непонятно, насколько коррелирует бюджет, предположенный, да, на противодействие эпидемии и бюджет, соответственно, на большую стройку. Непонятно, как будет взаимодействовать местная власть. Соответственно, центральная власть в контексте... Не захотел быть популистом, да? Нет, безусловно, он выполнил свою роль, да, и он предполагает, что не хочет брать ту ответственность, которая, вот, собственно, лежит именно в этом контексте. Плюс ко всему, я напомню, что еще совершенно недавно в известном украинском издании «Слово и дело» были соответствующие рейтинги по политической ответственности, по успеваемости, соответственно. И именно эти рейтинги репрезентовали достаточно низкие показатели, да, вот, в том числе выше обозначенных господ. Ну, кроме всего прочего, министр аграрной политики, соответственно, да, кроме всего прочего, да, вопросы практически по всему составу, да, кабинета министров, за исключением разве что министра МВД, соответственно. Він що, кращий за усіх? Ні, він найбільш одіозна, да, влиятельна фігура і дійсно політично влиятельна. І тут, я думаю, слід якраз от звертати на це увагу, прежде всього. Хто може замінити пана Криклія? Чи є вже якісь варіанти? Ну, ви знаєте, обычно заміняють, у нас така традиція сложилась, заміняти замами, да, но я думаю, що в этот раз ситуація несколько по-другому сложиться, поскольку необхідно, щоб і монобольшинство підтримало цю позицію. Я думаю, да, человек, который заменит господина Криклея, будет системным человеком, да, но принадлежит совершенно другой политической силе. Возможно, это будет технический абсолютно человек, не принадлежащий к идеологизированным политическим, скажем так. Але прізвище поки що говорить. Я думаю, что нет, есть кадровые пробелы в работе политического режима Зеленского. Им необходимо для перезагрузки, да, вот этих позиций, необходимо постоянно обращаться либо к новому поколению, да, мы видим, что господин Криклей – это как раз новое поколение управленцев, либо, соответственно, да, обращаться к старому проверенному бэкграунду, да, соответственно, нашей прошлых, да, генераций политиков и управленцев. А здесь, конечно, могут возникнуть вопросы, и прежде всего по вот люстрации, например.
суттєво пожвавилось політичне життя в Україні саме після перемоги пана Байдена на президентських виборах в Сполучених Штатах Америки. Ось ви щойно сказали, припустили, що, можливо, навіть будуть представники інших політичних сил. Можливо, пов'язано якось з тим, що Зеленському начебто вдалося знайти комунікацію з адміністрацією Байдена і з новим посольством, але, тим не менше, можливо, там натякнули певним чином на те, що варто б змінити деякі вектори роботи уряду. Более того, наполнить правительство людьми из других политических сил. И здесь, конечно же, сближение действующей монокоалиции президента, а я напоминаю, что именно президент отвечает у нас за кадровые изменения, именно президент берет определенную ответственность. Я напомню, что господин Петрашко и господин Крикли были на беседе у действующего главы государства. То есть и этот момент необходимо, соответственно, напомнить. Я думаю, скорее всего, да, и скорее всего, определенный все-таки посыл, месседж со стороны администрации господина Байдена есть. Однако, налицо и для администрации господина Байдена, и для наших простых украинцев, что, собственно, кабинет министров, возможно, не выполняет совокупно те возложенные на него обязательства. Поэтому и здесь необходимо все-таки, удовлетворяя запрос граждан, да, частично менять состав действующего кабміна. Это объективно. Поговоримо не лише про кадрові зміни, ймовірні, а ще однією новиною стало засідання Ради національної безпеки та оборони. На ньому, серед іншого, ухвалили рішення накласти санкції на 557 злодіїв у законі і 111 іноземців, які є кримінальними авторитетами в усьому світі. За словами президента України Володимира Зеленського, зробити це змогли після ухвалення відповідного закону про злодіїв в законі та стратегії боротьби з організованою злочинністю, звісно ж. Тож на підсанкційних осіб наклали відповідні обмеження. Давайте почуємо деталі. В найближчий час і назавжди до всіх цих осіб застосовані блокування активів, заборона в'їзду на територію України, відмова в наданні або скасуванні візи, посвідки на тимчасове чи постійне проживання, дозволу на імміграцію, відмова у продовженні строку перебування в Україні, неможливість набуття ними громадянства України та примусове видворення. Одним словом, тим, хто не в Україні, нема чого сюди приїжджати. Тим, хто в Україні, нема чого тут затримуватись. Також під час засідання РНБО Зеленський дав доручення провести аудит земель та державних дач у Конча-Заспі та Пуща-Водиці. Хто не знає, це найелітніші райони поблизу Києва, де мешкають ледь не усі наші найкрутіші можновладці. Адже, за словами гаранта, в часи керування його попередника там поселилися, за його словами, незрозумілі люди. На таку заяву відреагував п'ятий президент України, а нині нардеп Петро Порошенко. Він нагадав, що сам Зеленський разом з родиною теж мешкає в президентській резиденції на заповідній території. Тож політсила «Європейська солідарність» у своєму офіційному зверненні вимагає, аби Зеленський з дачі виселився. Ось такий черговий і досить несподіваний виток конфлікту публічного, принаймні, між паном Зеленським та паном Порошенком. Як ви прокоментуєте? Ну, це така традиція для української еліти, дійсно, обвиняти друг друга в определенних фінансових, скажімо так, возможностях, да, от зависимих от должностей, соответственно. Я думаю, нормальним було б для президента дійсно відказатися від тих привилегий, да, связанных прежде всего с госдачей, да, и в этом контексте это был бы достойный ответ и политической оппозиции, соответственно, ну и, соответственно, ответ украинцев. Тем больше, что обещал, что это сделает. Он обещал, однако, я так понимаю, что есть такое, знаете ли, такой термин субкультура власти. То есть человек, его окружение не меняется с приобретением дополнительных, соответственно, механизмов влияния на общество. И это понятие, оно существует в политологии. Здесь мы имеем дело с классическим примером субкультуры власти. То есть обещание до выборов, есть непосредственное обещание в первую, ну, скажем так, каденцию, а есть вот уже пролонгированное обещание непосредственно в контексте функционирования главы государства. Ну, з лютого взагалі, мені здається, ну, не лише мені, що члени РНБО стали ледь не головними ньюзмейкерами в Україні, тому що кожної п'ятниці ми чуємо про досить голосні, гучні санкції
І ось цієї п'ятниці знову про санкції, там 5 сотень виходить осіб, потрапили знову під санкції. Чому така активність? Тому що не працює в повній мірі правове поле реалізації тих реформ, які, собственно, були зачаті от в початку каденції господина Зеленського. Поэтому, исходя из этого, именно РНБО, СНБО является тем основным, собственно, органом, да, который реализует политику главы государства. Особенно реализует в турборежиме. Видимо, этот момент очень нравится действующей элите. То есть СНБО является очень важным, да, для вот, быстрого решения, быстрого принятия политических решений органом. Вот и все. Швидко не завжди якісно. Чи має всі повноваження, відповідні, покладені на законодавством РНБО, вживати ось такі частенько радикальні і важливі для держави заходи? Вы знаете, президент полностью ощущает запрос в обществе на определенный радикализм в решении очень важных, безусловно, для социума проблем. Это можно поддерживать, эти начинания, либо не поддерживать. Я считаю, что здесь, конечно же, необходимо подвести определенную правовую платформу под все эти моменты решения, поскольку это вызывает ответную реакцию со стороны ряда политических сил, не будем их называть, соответственно. Это вызывает, может быть, непонимание частичное у наших отдельных наших граждан, соответственно. Однако другого пути здесь просто нет. Другого пути просто нет. Привычка решать политические задачи в турборежиме сложилась еще в 2019 году. И когда монобольшинство фактически исчерпало, да, вот парламентская, да, вот такая вот монокоалиция свои возможности, в нынешних условиях именно СНБО, да, является здесь, ну, таким вот своеобразным, да, мощным механизмом по предотвращению возможных, да, потенциальных проблем. Плюс я напомню, мы находимся в состоянии гибридной войны. Это еще один фактор усиления Совета национальной безопасности. Про досить неоднозначне рішення щодо злодіїв у законі. А я згадую 2005-2006 рік, Грузія, президент Саакашвілі, і одне з його непопулярних, але важливих рішень на користь розвитку свого держави, це була політика пресингу ворів, злодіїв в законі. Там багато розбіглися, багато хто був ув'язнений, все відбувалося досить жорстко. Начебто він отримав тоді серйозну підтримку грузинського населення. І, власне, так, тріумфально він там максимальний рейтинг, пам'ятаєте. Але, власне, це потім обернулося все проти нього. І здебільшого його опонентів, які перемогли вже на виборах, коли Саакашвілі програв, саме завдяки тому, що оці злодії в законі ображені, начебто і фінансово, і якось інакше підтримали його опонентів. Чи не обернеться це проти Зеленського? І як ви оцінюєте те, що він, власне, кинув виклик цим людям, недоторканим в Україні і за її межами? Я думаю, в такому радикальному спектрі це дійсно дуже, ну, скажімо так, преждевременний шаг. Да? Плюс ко всьому, необхідно учитувати масштаби України і масштаби Грузії, відповідно. В небольшому государстві подобні реформи, їх, звісно, проводити проще. В государстве масштабов, соответственно, современной Украины, это гораздо более сложная задача. Плюс ко всему, ощущает ли президент Зеленский политическую ответственность за этот шаг, да? Не приведет ли это к дополнительным сложностям, еще большему, соответственно, кризису социально-экономическому, быть может. Плюс ко всему, ведь наша экономика в большинстве своем зависима от так называемой тени, да, которая существует и никуда, по сути, не уходит из нашей жизни. То есть я думаю, здесь президенту следует понимать то лоно ответственности, да, которая фактически возникает вот в контексте подобного решения. Можливо, це лише заява чи рішення РНБО, яке не буде мати серйозних наслідків саме для цієї категорії населення? Це практично нерозрішима проблема. Да? Тобто, общество завжди, да, обладає некою вот криміналізованою частиною, да? І в лоні стратегії, ну, популістської, откровенно, не можна її побороти. Здесь необхідні системні подвижки, да? Необхідно виводити економіку з тіні. Да? А радикальным путем невозможно решить, я считаю, эту проблему, тем более при потенциальных вот существующих параллельно, да, не менее важных проблемах, связанных, например, с COVID-19. Вот. Зрозуміло. Так, про COVID-19 ви не дарма згадали вкотре. Повернемось до питання Максима Степанова. Оскільки нині він під загрозою відставки, експерти висловили свої думки про те, де ж саме не допрацював міністр.
Зокрема, найбільшим його промахом вважають недосконалу систему вакцинації. Вона її стартувала пізніше, ніж очікували, і до термінів прибуття та, власне, обраних вакцин неодноразово виникали питання і в експертів, і в простих громадян. Також відзначають і те, що тестування на ковід розпочалося значно пізніше, ніж пандемія набула широкого масштабу. Та й загалом експерти відзначають, що в самій боротьбі з коронавірусом проблеми ВАД було більше, ніж перемог. Втім, не обійшли проблеми і медичну сферу нашого міста. Нашого міста за час пандемії, звісно, кількість скандалів зросла. До прикладу, у ЗМІ неодноразово демонстрували переповнені опорні лікарні, які просто відмовлялися приймати нових хворих, незважаючи на ступінь важкості їхнього стану. Ще однією проблемою став стан медичного персоналу. Його банально не вистачало, а ті, хто працював, вимушені були робити це на межі своїх можливостей. Більше про ситуацію навколо можливої відставки міністра Степанова і в одеситів дізнавалися наші журналісти. Тож давайте послухаємо, як до очільника МОЗу ставляться жителі нашого міста, чи пригадують йому його губернаторство, в якому контексті взагалі ставляться до Степанова. Цікаво б дізнатись просто зараз. Чесно говоря, не компетентен в этом вопросе. Я стараюсь не интересоваться в последнее время политикой, ну и, соответственно, служащими министерств. Знаю, что был такой Степанов. Был министром здравоохранения, да, вроде? Ну, он зараз и есть министром охраны здоровья. Ну, я просто... Единственное, что я слышал в новостях, что как бы собираются его снимать некоторые депутаты там от некоторых партий, скажем так. Ну, поэтому, честно говоря, я не компетентен. В принципе, не могу сказать, что сильно, наверное, глубоко он вошел во все это, но как бы не остается безучастным, мне так кажется. Все равно старается какие-то вводить свои новшества и все-таки старается, наверное, жить в ногу с нами, с нашим поколением, с вами. Хотя бы прислушивается к этому мнению, может быть, не полностью, 50%, потому что на 100%, ну... Да вообще такого не знаю. Пардон. Он мне никогда не подобался, так что я ничего доброго про него сказать не могу. Ніяких плюсів і мінусів не можете назвати. Ні, не цікавий. Я вчора чула, що він буде звільнятися. Тому як я можу до нього відноситися? Ніяк. Скажіть, будь ласка, а ви хто? Одеса Лайф, телеканал Одеса Лайф. Чи можете назвати плюси та мінуси під час того, як він перебував на пості? Що він гарного зробив для одеситів, для українців? Вот для меня лично он ничего не зарабатывал, потому что я инвалид первой группы по зрению. И раньше, если мне какие-то медикаменты там могли за 50% выписать, то сейчас ничего, все идет на коронавирус. Никак. А чему? А что там оценивать? Вот у вас есть что оценивать там, на этой посаде этого человека? Никак не оцениваю, потому что там оценивать нечего. Я медработник со стажем. И я могу сказать, что у нас санитарной службы нет, она аннулирована, всех разогнали. Министры соответствуют этой службе. Угу. Их нет. Я не медицинский работник, мы родные сестры. Я поддерживаю сестру. Дело в том, что медицина, к большому сожалению, у нас на нулі. Ну і, власне, почули думку одеситів. Підтверджуються наші підозри про те, що люди рідко розділяють, що є, власне, повноваженнями міністерства, що є повноваженнями Департаменту охорони здоров'я, що є повноваженням президента, уряду, Верховної Ради, тощо. Влада, вона є влада, люди думають так, принаймні. Ну і більше про цю ситуацію спілкуємося з публіцистом, експертом з вакцинації, журналістом Сергієм Дібровим. Дякуємо, що, Сергій, долучаєтесь до нашої розмови, бо тема справді важлива. Вітаємо. Так, вітаємо вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, можна зараз змінювати міністра? Адже кажуть, що, ну, я маю на увазі зараз в розпал пандемії коронавірусу, адже кажуть, що на переправі коней змінювати не можна. Ну, мені здається, що насправді міністра можна змінити в будь-який момент. В даній ситуації на то є процедури, але робити з нього єдиного винного в той ситуації, яка склалася з коронавірусом, це, на мою думку, неправильно принципово. Тому що ви казали про повноваження. Міністр є лише одним з елементів системи. Крім нього є, наприклад, Кабінет міністрів, який спрямовував
протягом року гроші з коронавірусного фонду на будівництво доріг. Є, наприклад, головний державний санітарний лікар пан Ляшко, який, як він каже, пережив вже трьох міністрів, які відповідальні за всі протиепідемічні заходи. Є державне підприємство медичні закупівлі України, яке має відповідати за закупівлю, в тому числі, вакцин. Тому зробити єдиного одного тільки Степанова крайнім і звільнити його – це чудова нагода сховати все, що відбувалося протягом цього року. Ну а тоді коли в такому разі, точніше, кого в такому разі змінювати, якщо ви назвали щонайменше 5 органів, які відповідають за те, що відбувається на коронавірусному фронті в Україні, а відбувається суцільний програш, бачимо, та поразка, що мала б вжити влада задля того, щоб докорінно змінити ситуацію на краще? Ну, я не вважаю, що це суцільна поразка. Є певні елементи, наприклад, в частині терапії, тобто лікування. Мені здається, що все добре. Тому що з поверненням пана Степанова, приходом пана Степанова до міністерства, в міністерство повернулися фахівці українські, які почали робити протоколи лікування, оновлювати їх. І наразі ми маємо чи не найкращі в Європі показники з точки зору надлишкової смертності, тобто у нас найнижчі показники, і з точки зору кількості померлих на мільйон населення. Це теж одні з найкращих в Україні показників. Але в тому, що стосується, наприклад, профілактики, ну ось слухач, медичний працівник у включенні з вулиці, вона казала, що немає санітарно-епідеміологічної служби. Її ліквідували 4 чи 3 роки тому. І зараз ми ставимо собі питання дивні, а чому ніхто не проводить епідемічне розслідування, наприклад. Рік тому, 2 роки тому, перепрошую, постало питання про оновлення цієї служби. Це питання заблокувало, в тому числі, особисто пан Ляшко, головний державний санітарний лікар зараз. Він 2 роки тому вважав, що така служба взагалі не потрібна в Україні. Ну, тому тут, як то кажуть сантехніки, в таких ситуаціях систему треба міняти всю. Найімовірніше, що саме пан Ляшко стане новим міністром Міністерства охорони здоров'я. Як ви оцінюєте його кандидатуру? Він, мені здається, з точки зору логіки сучасної української влади, він є ідеальним кандидатом, тому що, по-перше, він підконтрольний повністю, він підконтрольний профільному комітету Верховної Ради, буде виконувати вказівки, він підконтрольний буде адміністрації президента. На ньому там кілька епізодів, за які світять кримінальні справи, тому він буде робити все, що йому сказали. Він не дуже обізнаний в медичній справі, він лікар-гігієніст, який кілька років пропрацював в Севастополі, потім протягом року працював в лабораторному центрі і скандалом там звільнився. І після того він був в грантоїдських організаціях і в Центрі громадського здоров'я, який керує грантовими грошима. Це третя обов'язкова вимога для ідеального кандидата. Тому, мені здається, в нього є всі шанси і кажуть, що лобіювання його кандидатури в Верховній Раді йде повним ходом. Не надто сонячно за обрієм бачимо, пане Сергію, але що ж робити з вакцинацією? Бо ми тут ставили нам наприкінці минулого тижня питання голові медичного клубу. Він каже, що ті 500 тисяч вакцин Pfizer, які ймовірно надійдуть до України, це така шалена перемога, що ми нарешті відірвемось від хвоста статистики за вакцинованістю в Європі і нарешті ледь не почнемо зростати з шаленою швидкістю на шляху до перемоги над коронавірусом. Що ви думаєте з цього приводу? Попри мій, наприклад, скепсис. З точки зору вакцинування, питання знов до пана Ляшка, тому що саме він є автором, його підпис стоїть під тою дорожньою картою, за якою ми начебто живемо. Документ такий незрозумілого змісту, незрозумілої юридичної сили, але він встановив, наприклад, що нам не треба вакцинувати групи ризику, як роблять у всьому світі, а треба вакцинувати в першу чергу лікарів, які більшість перехворіли, та військових, які не є в групи ризику. І зараз ми маємо ситуацію, коли йдуть масові відмови з одного боку, а з другого боку, купа людей, яких це щеплення, ця доза могла врятувати від смерті, вони ці дози ще не отримали. Ми малюємо там наполеонівські плани, закладаючи одразу в них те, що вони не будуть виконані. Це кумедна ситуація, коли планується одразу кількість доз, які потрібні, кількість доз, які будуть, і констатується чотириразова недостача вакцин до цих показників, які потрібні. Президент каже про щеплення більшості населення до Дня Незалежності. Це, можу сказати, це цілком завдання цілком виконати неможливо, принципово неможливо, цього не буде ніколи. Навіть якщо буде потрібна кількість вакцин. Але плануємо, звітуємо, розповідаємо виборцям, що обіцяти, громадянам. Якщо і ви, і ми розуміємо, враховуючи цю динаміку, навіщо він тоді обіцяє?
Ну, він же має що сказати виборцям. Від нього, він каже те, що від нього чекають. Від нього чекають фрази «ми все встигнемо до осені прищепитися», він про це каже. Те, що це неможливо, це розуміють не всі, але, як то кажуть, осадочок останній, це позитивне чи негативне, це вже інше питання. Ну, вже начебто з мертвої точки зрушило питання виробництва унікальної української вакцини. На вашу думку, все ж таки ми побачимо вакцину в аптеках від коронавірусу саме українського виробника? Вважаю, що це є цілком можливо. Україна має можливості виготовлення, розробки, виготовлення, випробування цієї вакцини. Єдине, що за оптимістичними прогнозами, ми дуже запізно включилися до цієї гонитви, тобто ми втратили час. Потрібно буде, ну, принаймні рік, а скоріше більше, на те, щоб така вакцина опинилася саме в аптеках наших. І я дуже сподіваюся, що за рік чи за півтора роки, які для цього потрібні, коронавірус перестане бути актуальною взагалі проблемою для охорони здоров'я. Пане Сергію, дякуємо за вичерпні відповіді на наші питання. Їх безліч, але бачимо, фахова така думка пролунала щойно від Сергія Діброва, експерт з вакцинації, публіцист, журналіст, наш колега, який ретельно досліджує все, що відбувається у сфері охорони здоров'я. Максим Степанов не написав заяву про звільнення. І, власне, я так зрозуміла, що і не надто він хоче це місце покидати. Чи є такий варіант, що, власне, не проголосують проти нього і він залишиться міністром? Я навіть пригадую, як він з таким схожим скандалом лишав посаду губернатора Одеської області, коли начебто його питання було вже вирішено, але він навіть влаштував певний перформанс, флешмоб, челендж, конфлікт публічний з тодішнім президентом Петром Порошенком і перетворив це на такий собі політичний виграш, ставши потім можновладцем за часів вже опонента Порошенка Зеленського. А давайте перед тим, як ви відповісте, послухаємо, власне, реакцію самого пана Степанова на чутки про його звільнення. Вже більше 6 місяців, починаючи з листопада, почали збирати підписи за мою відставку. Я знаю точно, що я зробив за цей рік і як ми проходимо цю епідемію. Я вважаю, що цей рік був одним з найважчих в історії України. У нас є досягнення, ми зробили навіть не крок, а стрибок вперед. То що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що относительно стрибка вперед господин Степанов несколько преувеличивает. Однако я считаю, что господин Степанов является системным человеком. Это доказало его губернаторство, да, и пребывание, соответственно, в должности министра. Я думаю, он не откажется от должности просто так, что это будет долгий и, соответственно, трудоемкий для монобольшинства процесс. Более того, монобольшинство должно все-таки внутри себя, да, решить, да, необходимо ли оставлять господина Степанова, либо, соответственно, увольнять, как правящая, соответственно, монокоалиция. Плюс ко всему, я думаю, что господин Степанов потенциально настроен на политическую карьеру в дальнейшем. То есть у него есть амбиции и, собственно говоря, на должность премьер-министра, быть может, да, у господина Степанова есть, соответственно, множество управленческих амбиций. То есть, скорее всего, я думаю, если офис президента задался целью уволить господина Степанова, то этот процесс не будет быстрым, соответственно, и бесконфликтным. Более того, максимальный перформанс на вот этом процессе господин Степанов, я думаю, спродуцирует. А вам не здається, що трамплін у вигляді Міністерства охорони здоров'я у розпал пандемії і ситуації з недовірою українців до влади в контексті вакцинації, зокрема, це не надто вдало для того, щоб починати політичну саме кар'єру? Не чиновницьку, не можновладську, а саме політичну. Я, вы знаете, считаю, что все-таки политическая память избирательна, она не совсем, скажем так, длинна. Многое забывается, да, она коротка. И ввиду этого, да, достаточно того, что образ господина Степанова за это время, да, вот за 6 месяцев, например, стал достаточно тиражируемым. Да, и главное, что о господине Степанове говорят. Соответственно, и затем вот этот весь аккумулированный потенциал можно уже направить в лоно имиджа. Ведь у нас есть проблемы с системой, ведь у нас ничего, по сути, не зависит от министра, якобы. Соответственно, хотя мы прекрасно понимаем, что министр определяет и кадровую политику внутри министерства, и реформы внутри министерства, соответственно, да, ищет финансирование. То есть много чего, соответственно, от него зависит. Но ввиду устоявшихся стереотипов, скорее,
скорее всего, да, действительно, политическая карьера господина Степанова будет пролонгирована. Более того, как я уже сказал, даже назначение господина Ляшко не изменит стратегию, которая уже выработалась внутри Министерства здравоохранения. Это абсолютно назначение без возможных трансформаций. Цікаві перспективи. В Україні ніщо не минає безслідно у політичному, а на політичній арені. Дякуємо вам за те, що розкрили цих гравців цієї політичної сцени. Спільно з нами Михайло Шабанов, політолог, щойно долучався до обговорення того, які зміни очікують на уряд, а вони, бачу, досить серйозні.